Вітаю вас у майстерні Фенікс, де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні американський велосипед фірми Cannondale. Це доволі якісний велосипед на гарному обладнанні. Проте в процесі перебірки подивимось, наскільки компанія турбується про якість своїх деталей. Чи правильно вони зібрані та чи достатньо там мастила. Як завжди, буде проведено повне ТО з мийкою, чищенням, змащенням та правильною збіркою. Подробиці далі у відео.